Але картиночка. Ну тут просто. Звірі вже поласувались двома грибочками. А ми переступаємо, йдемо далі. Тут ще два грибочки. Та що тут два грибочки? То не два грибочки, то три грибочки. Та й таке. То я не маю коли часу камеру виключити. Вона вже сідає. Шостий грибочок. Передає привіт Христині і Славіку. Сьомий грибочок. Тоже чи то восьмий, я вже, вибачте, з рахунку збиваюся. Дев'ятий грибочок. Ого. Десятий грибочок. Ну це щось. Одинадцятий грибочок. Грибна лихоманка. Одинадцять. Дванадцять. Дванадцять грибів. Так. Дванадцять грибів. Вже очі дурять. Вже кожен листок привиджається грибом. Тут і мухоморчики. Тринадцятий грибочок. Фіксуємо. Тринадцять грибів на місці. Я думаю, що це ще не все. Ми ще зараз будемо тут крутитися. Підписуйтесь, не переключайтесь і слідкуйте за грибною лихоманкою, яка йде зараз у Карпатах. Всім привіт. Ось який по дорозі знаходимо білий грибочок. Біля самої дороги. Біля самої дороги. Тоже на дорозі самі. Ну як це можна лишити було? Десь. Бомба. Закриваємо ямочку. Ми з татом думаємо, як переходити. Я такий дивлюся. Хоп, грибок. Думаю, треба брати. Тато каже, десь кий там. Ано. Треба обійти. Але ще тут є. Тут бере. Моїм татом на гриби йти. Ано. Ану виколупуй цей. Я десь. Ну якщо тако буде грибник з цього боку йти, то він нічого не побачить. Ніколи. І так і йшли. І так і йшли. Але це чудо. Слухайте, дивіться, я ще такого не бачу. Ану, чекай, чекай. Ану ще не бере. Ні, я не беру тільки. Понасолоджуватись треба моментом. Ану, зривай. Просто. Слухай, то тут ніжка. О, але красавець! Ну, дивіться, який. Оце красота! Де він є? Ось там, де навіть і не росли. Ну, то буде... Тут вроді два, три. Три, ззаді нього ще. Але красота! Десь зараз розриваєш там ще один. Це... І не важко запам'ятати, де воно. Ну? Біля самої дороги. Файні кадуптіри. Але аж тріщать. Ну ти нині грибів назбираєш, ну, слухай. Цікаво, засікни, що ми поїхали, декотрі грибарі вертаються, а ми ще їдемо і купимо. Ми так не домовлялися, але буду оператором татовим. Неймовірно, подивись, один згрижений, ну. Я не розумію, що... О, досить ніжка, подивись. Та хтось став навіть, та, встати напевне. І піти. Бо то доріжка. Але це не помішало йому вирости. Ого. Ого. Слухай, такий. Ну, сила, на цьому ж самому місці. Так і що? Ну, цей вже мій буде. Здалека так. О, такий гриб. Чую, що ми нині запакуємо все, що маємо. Слухай. Тут же саме, ні? Ось, ще там. Це ще такі грибна лихоманка. Грибна лихоманка. Цікаво, чи там на горбі є. Там певно на горбі нема. Я не знаю, чи ми дійдемо. Тато, ви десь не туди звернули. Дивіться, які тут гриби. Тоже навіть не вспів. Не вспів потемніти. А це і на сушку буде. Ще один. Мушу тата доганяти трохи. Тато вже грибів назбирав. Такі у нас здобутки поки що. Так.
Слухай, нас ця така ціла дорога очікує. Ти готовий до такого? Слухай, я не готовий, бо я ще такого ніколи живу не видів би, що десь. Будуть люди писати, що хочуть зі мною на гриби. Та ти ж. Та ти. А ну. Ось. Слимачок. Натурально. Все ось і їсть. Дивись, ну, кіт то. А така баба маленька казала. А там мухомарчик, ну, гарний. Десь. Знову на тому ж самому місці. Десь. Хоп. Вискочив. А що? Дивись, а десь кіт тут. Хоп. Де ти казав, там гриб ще є? Бо я зняв. Звідки видно. А ну, звідки тато гриб вийдів? Десь. Так, то що прикинути? Тато, то не придурюйтесь мені потім, що то поганий зір у вас. Ага, десь як здалека видно. Красота. Ну, це. Чекай, він за коріння, то знаєш, кармашка? Ого-го, десь. Десь, та де я добіг? Та там ігрушки і все, і гриби разом. Грушка зі смаком їсти. Грибів буде. Ей, бо тата. О, дивись. Будуть писати, чого ви не зрізаєте. Чого ви не зрізаєте? Того і не зрізаємо, дивіться, яку ви лапу там лишаєте. Та, дивіться. Ага. Повернувся чистити грибочки, а тут ще один за той час виріс. Уявляєте, як ростуть гриби? А тут ще один виріс, дивіться. Красота. Так, тут. Тут. І тут. Ось такі гриби в Карпатах. Треба їхати. О, тут ще один. Кажу тату, подивись за горбком. Тато не подивився. А це 15 або 16 гриб на цьому місці. Тато побіг наперед, думає більше грибів зібрати. А тут дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Буде рекорд побитий. Дев'ять, десять і одинадцять. А що там далі? 12, 13, 14. Треба зараз вертатися. Кошик назад висипати. І назад по грибочки. Зриваємо. Ось це з 3 квадратних метрів. Продовжуємо збирати гриби у Карпатах. Іван, тобі привіт. Там, де ми тебе застали і вели тебе у секретний ліс, знаходимо грибочки. Ох, десь і тут білка погризла. Один, там два, три, чотири, п'ять, шість. Сім. Зірване місце, ну. А він вже вроді гнилий. А цей? А цей твій? На, бери. Ні, бери. Та на сушку буде. Але не чистиш його? Ні, я тако. Я вже татові кажу, що я вже камеру навіть не включаю, бо камера вже гаряча. Батарейка сідає на очах. А тут такі гриби ростуть. Ого, тут ще один. Там ще менший, то я вже не беру, там ще малявочка є. Подивіться, це не пройшло півгодини часу. Давно такого грибного вайбу не було. Просто не передати. Тато навіть не дає мені грибний вайб зловити, бо кричить, що гриб. Ну гриби зараз ростуть там, де вже навіть не сподіваєшся. І ти переступив там два. Тільки що ти переступив. То добре, що я переступив.
Бо я вже як оператор, то я вже не грибник. А де саме? А от, жок. Ага, дивись, видиш? От скільки грибів ми лишаємо. Так, купу. Купу грибів. Просто камінь. Чуєш, у мене ні. Подивіться, це по дорозі на грибне місце. Ми йдемо. Ми ще не дійшли до грибного місця. Не дійшли. Таке буває.